і вітання. Продовжуємо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Моніка Соробей. І головні теми на цю годину такі. Психологічна реабілітація для військових. З якими проблемами демобілізовані звертаються до психологів, дізнавались наші кореспонденти. З країни в Україну у Каховці відбувся культурно-просвітницький фестиваль. Далі про це та інше детальніше. У Херсонському обласному госпіталі для інвалідів та ветеранів війни проходять психологічну реабілітацію бійці ООС. З якими проблемами звертаються військові та як відбуваються тренінги, кореспондентам Суспільного розказала психологиня госпіталю Емілія Хутковська. А буває таке, що посттравматичний стресовий розлад, він має наступити десь через місяць, там два, наприклад. А якщо він наступає пізніше і він переходить в хронічну стадію, або людина не звернула уваги, думає, ай, пройде, та, реакція на голосні звуки, кошмарні сновидіння, якісь фобії, флешбеки, тобто такі болючі спогади. Коли людина йде по вулиці і раптом в неї спалахує така кусочок такого тої події, яка була там, ну, наприклад, там якась вибухова міна вибухає, або там стрілянина, або ще щось, або там гине хтось з його товаришів, і це називається флешбеком. Сергій приходить до кабінету психолога не вперше. Робота з фахівцем допомагає долати нічні жахи та флешбеки, говорить чоловік. Проблема сни. Проблема – сни, тривога. Ось ці звуки усі, різкі хлопки ось ці. Коли хлопці були на передовій, воно потім починається безсоння. Але приходимо до Емілії Олександрівни. Допомагає. Психологиня Емілія Хутковська говорить, у роботі з пацієнтами застосовують нові технології та досвід ізраїльських і американських лікарів. Теоретичні знання до війни у них були, продовжує жінка, та практичного досвіду не вистачало. У мене був демобілізований, ми з ним поспілкувалися, він собі пішов на процедури. І я йшла через паркан, через вулицю, і бачу, що він стоїть такий, знаєте, дивиться і не розуміє, де людина знаходиться. Я до нього підійшла, розумію, що ну, тобто, там теж є свої правила, ти близько не можеш підійти, тому що людина не знає, в якому стані. Я підійшла на відстані і кажу, ви щось шукаєте, ви кудись йдете. Я пам'ятала, як його звуть, тому що він тільки в мене був. А він каже, я не знаю, де я знаходжуся. Я йому кажу, ви в госпіталі знаходитесь, ви лежите в такому-то відділенні, ідемте, я вас проведу. І ми разом з ним пішли. І потім, вже, коли вже він дійшов до своєї палати, до ліжка, він зразу так раз роздивився і каже, о, я згадав. Тобто оце є один із випадків, такий, який в мене був перший раз на очах, і я зрозуміла, що от воно так воно відбувається. В роботі для корекції ситуації використовують пісочні картини та малюнки. Мовчки, візьміть якісь собі там от предмети, та я їх називаю іграшками, тому що є дійсно нібито іграшки, але вони схожі. Там є військові, там є пістолетики, там є, бачите, от є. Оце він зробив. Ну, це таке, я розумію, бачите, ну що, ну це ж кожного своє розуміння, що він мав на увазі. Я не питала, я знаю, що в нього є сім'я. Тобто, знаєте, це такі, ну, потіпонецькі такі фігурки, та? Це чоловік і жінка, бачите, от в нього з одної сторони, ну, як би я собі думала і дивилася, з одної сторони тут є сім'я, наприклад, мирне життя, це його треба було запитати, тому що він мовчки, він не захотів нічого коментувати, а там він положив зброю. Від наслідків війни, говорить психологиня, страждають не тільки бійці, а й члени їх родин. Це можна відслідкувати по статистиці розлучень. Тому психолог працює не тільки з пацієнтами госпіталю, а й з їхніми близькими. В день буває близько 6 відвідувачів. Є кімнати, де можна поговорити з однодумцями. Пацієнти госпіталю допомагають волонтерам плести маскувальні сітки. Закупляємо сітки, а тряпки нам фабрика дає. Я потрапив в госпіталь ще в 15-му році. Він допоміг психологічно. А сам я з Береславського району, з села Зміївка. Психологиня Емілія Хутковська говорить, після війни важко буває знайти роботу, адаптуватися у суспільстві. Дехто не звертає уваги на власний психологічний стан. Якщо вчасно звернутися до фахівця, можна змінити якість життя. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. У Каховці відбувся культурно-просвітницький фестиваль «З країни в Україну». На фестивалі можна було відвідати кінопокази, майстер-класи, зустрічі з письменниками, конкурси, виставки. Детальніше про фестиваль далі. Містечко майстрів, конкурси, розваги, майданчики за інтересами.
пинаємо навпіл так, ніби ми закриваємо книжечку. Так, хлоп. Один, два, три. Зав'язуємо міцний подвійний вузлик. Так, без перфекціонізму. Впродовж 5 років, це вже зараз 6-й рік, та ми об'єднуємо величезну кількість волонтерів, все заради однієї ідеї. Це популяризація української культури, української мови, українських традицій. І ми дуже багато на фестивалі говоримо про сучасну Україну, куди ми хочемо рухатися і що ми хочемо робити в цій країні, як її змінювати і покращувати. Фестиваль «З країни в Україну» охоплює 18 міст, 4 регіони і тисячі учасників. Мета проекту – сформувати нове розуміння української ідентичності. В Харківській області, місто Чугуїв, ми почули дуже дивну історію про те, як ставляться жителі до військових, як вони їх сприймають, ледь не як якихось ворогів своїх. І ми зрозуміли, що їхня нелюбов і ненависть, навіть, яка проявляється в такий спосіб, вона пов'язана з тим, що вони нічого не знають ані про українську армію, ані про українську країну, яка називається Україна. І ми тоді придумали такий формат фестивалю, який буде знайомити людей з тим, що таке є Україна. Які будуть знайомити з культурою, які будуть знайомити з історією, з актуальними подіями, з актуальними героями, які тут і зараз сьогодні роблять Україну такою, як вона є. З тими підприємцями, бізнесменами, які вкладають в інвестиції, в стартапи, які будуть робити Україну завтрашнього дня. Гості фестивалю – учасники майстер-класів і конкурсних програм. З дітьми ходимо, ось, там погуляли, тут прийшли погуляли. Як вам? Подобається? Ну, так. Да. Як для каховки, то дуже. А що цікаво для себе знайшли? Що найбільше сподобалося? Ігри отам інтересні були. Цікаві? Цікаві, так. Да. Цікаві ігри були. Такі, що вперше ми їх побачили. Дуже цікаво. Дітки взагалі довольні. Завершився фестиваль концертною програмою, у якій взяли участь зірки української сучасної музики. Кожен з нас хоче грати саме українську музику, в якому плані більше етно, от фольку. Ми називаємося фольковим колективом, і нам це подобається, нам це дуже подобається фольк український. І без нього... Оце, певно, нас об'єднує, цей український фольк. Ерік Авдєєва, Анна Тонг, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина. У картинній галереї Гавдзинського в Новій Каховці діє виставка «Скарби і сучасність» мисткинь Лесі та Юлії Демчук із Львівської області. Експозицію бачила наша Анна Тонг. Ми з нею познайомилися 2 роки тому, коли виграли грант, назвали свій грант «Вишиванка єднає Україну». Поїхали до Львова, були в Трускавці, були в Дрогобичі, там відвідували музеї, пов'язані з вишивкою і декоративно-вишитковим мистецтвом. Ну і так от з Лесею ми познайомилися і домовилися, що таку виставочку я в неї, так сказати, випросила. Хоча вона каже, місця дуже мало вдома, то дуже добре, що вона буде їздити. Перша виставка «Жіноча доля вишити рушник». Вона мандрувала до Енергодару, потім поїхала в Бердянськ, в Маріуполі. А ця виставка – це із колекції Лесі. Вона розпочала збирати ці роботи років 15 назад. Дуже цікава історія. Вона була у своїй свекрухи, і свекруха десь там рушником схватила, щось варила, схватила вишитим рушником, схватила кастрюлю. Вона каже, ви що? Забрала в неї все, що було в скрині, і так з того моменту розпочала збирати свою колекцію. В колекції дуже багато родинних сорочок, потім стала купувати сорочки. У неї в колекції, як казала Леся, що понад 350 рушників тільки є. Рушники різні. Тут представлені також рушники. Ну, спочатку про сорочки. Сорочки минулого століття. Чим приваблює мене взагалі
такі виставки, що показують вишивку минулих, стародавню вишивку. Тому що вишивка, українська вишивка, то не хрестик, то не українська вишивка, вона прийшла до нас з Китаю, якби то не було цікаво. Тут представлено більше 80 швів, які використовували українці. Це і низинка, це і шви, і мережки різні, занизування, тут і гадяська сорочка представлена, дуже багато. Ми сподіваємося, що це не остання виставка з Львівщини від Лесі, а може хтось ще захоче з Західної України приєднатися до цієї когорти, ті, хто виставляється у нас. Тому що, звичайно, у нас нема такого розмаїття вишивок, як на Західній Україні. І це моя мета, напевно, така, тому що я сама закохалася в цю справу. І хочеться, щоб на наші свята вишиванок люди виходили в вишиванках, вишитих власними руками. В цій виставці, яка називається «Скарби і сучасність», крім вишитих сорочок Лесі Демчук, представлені роботи, образи її доньки Юлі Демчук. Вона бувша студентка, закінчила вона коледж декоративно-ужиткового мистецтва імені Івана Турша в Львові. Ну і, звичайно, хоче стати майстринею розпису, не розпису, а саме образів на склі. Ця техніка прийшла з давнини, тому що не було ікони в кожній хаті, не могло бути, тому чи вони були дорогі, чи вони писалися тільки в монастирях, а люди самі собі створювали свою ікону, чи Божу Матір, чи Ісуса. Тут дуже багато маленьких ісусиків намалювала вона. І вони писали, малювали на склі, потім перевертали те скло і так в рамочки брали. І була вдома своя ікона, яка, звичайно, була прикрашена рушниками, як і тут у нас. Анатон Володимир Чапинога. Новини на Суспільному. Херсонщина. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. До зустрічі о 20:30.